Eu também vou já ver moço. Серце контейнера. В зв'язку з особливо ганебним провалом хлібозаготівель постановляємо вивести всі запаси продовольства. Друже Гаррі Джонс, передаю документи, які ви шукали. Пітер, ось цю книжку поклади собі в наплічник. Добре. Що тут діється? Якщо ці документи спливуть, нам усім хана. Ти справді сліпий? Носом землю рийте, але знайдіть мені цього шмаркача американського. Ми вдома. Тут усі свої. Всіх кобзарів з усієї України. Ну що ти хочеш, щоб я зробила? Хочу до Харкова запросити. Хочеш, я буду тебе любити. А я гадаю, врачки, що то пастка. Кого перевиховати? Та вони всі вороги народу. Справа закрита. Поводир. 16 вересня о 21-й на Суспільне Культура. Страждаєте болями у попереку? Вам боляче згинатися і ви змушені присідати? Вам боляче вставати і ви шукаєте опору? Вам боляче сидіти, лежати, а інколи навіть дихати? Біль у попереку при сидінні, диханні, уставанні просто руйнує життя людини. Сьогодні можна зупинити страждання. Унікальний корсет Ортобелт допоможе. Ортобелт надійно страхує ваш поперек і попереджує міжхребцеві диски від зміщень. Поперек тримає 60% маси всього тіла. Сидячий образ життя, зайва вага травмують міжхребцеві диски, і вони починають просідати. Виникають грижі, трапляються простріли, хребет втрачає амортизаційні властивості. Вдягніть Ортобелт і відразу відчуєте його підтримуючу силу. 25 об'ємних пневматичних камер витягуються на 20 см, знімають навантаження і надійно страхують ваш поперек. Запишіть номер телефону і отримайте безкоштовну консультацію зараз. Ортобелт надає тривимірну підтримку, що зменшує можливість травмувати вашу спину, незалежно, що ви робите. Згинаєтесь, коли миєте підлогу або посуд, сідаєте чи встаєте, піднімаєте важкі речі, тренуєтесь чи дивитесь телевізор. Ортобелт допоможе навіть при ходьбі. Це як пасок безпеки для вашого попереку. Люди не звертають уваги на болі у попереку, потім витрачають купу грошей на лікування. Але марно, проблеми виникають знов і знов. Замисліться, навіщо доводити себе до крайнощів, коли вже зараз можна попередити та зупинити страждання. Все просто. Ви його вдягаєте, він вас підтримує. Ортобелт дає вам підтримку, витягування, зігрівання та впевненість власних рухів. Сучасний дизайн та легка вага дозволяє носити ортобелт не тільки вдома, а й на роботі, в мандрівках, за кермом автомобіля. Позбавте себе страждань вже сьогодні. Дзвоніть зараз. 044-209-31-32. Увага! Вигідна пропозиція! Замовляйте лампочку «Розумне світло» за спеціальною акційною ціною. Усього 149 гривень. Довговічна, надійна і така потужна. А ціна – усього 149 гривень. У магазинах звичайні лампочки коштують більше 250 гривень. А ми пропонуємо вам лампочку, яка світить навіть коли немає світла. Усього за 149 гривень. Встигніть скористатися такою вигідною пропозицією. Лампочка «Розумне світло» працює навіть без електроенергії. До 6 годин без підзарядки. Секрет у вбудованому міському акумуляторі. Це так зручно, особливо зараз. А ще лампочка «Розумне світло» не боїться перепадів напруги і не розіб'ється при падінні. Стандартний цоколь підійде практично до будь-якої люстри або торшера. Раптово вимкнули світло? Знову необхідно запалювати свічки або шукати ліхтарик? Якому як на зло сіви батарейки? Нехай у вашому домі буде світло. Завжди лампочка «Розумне світло» усього за 149 гривень. Працює навіть без електрики. Пропозиція обмежена. Телефонуйте. Новинка від Розпакуй ТВ. Теплі і стильні ботинки Сандра. Лаконічний європейський дизайн у поєднанні з неймовірним комфортом усього за 799 гривень.
Ботинки Сандра відмінно впишуться у ваш гардероб. Базовий чорний колір чудово поєднується з будь-яким одягом, а стильний дизайн залишиться актуальним не один сезон. Спеціальна конструкція зі збільшеною повнотою підходить навіть для найбільш проблемних ніжок. А зручна бічна блискавка додасть ще більше комфорту під час взування. А ще ботинки дуже теплі. Виготовлені з водовідштовхуючої дихаючої тканини Оксфорд. Утеплювач синтепон і підкладка Зеко Хутра. Зручна підошва оптимальної висоти не ковзає і не промерзає. Розміри від 37 до 42. Подбайте про свій комфорт цієї зими. Замовляйте ботинки Сандра усього за 799 гривень. Стильні, теплі і у широкому розмірному ряді. До 42. Телефонуйте! Якісний посуд від Розпакуй ТВ. Набіри мальованих каструль застілля. 5 каструль з кришками усього від 999 гривень. В магазині ви віддасте більше 700 гривень за одну каструлю. А ми пропонуємо вам набіри з 5 каструль усього від 999 гривень. Це менше 200 гривень за каструлю. Набіри мальованих каструль застілля – все, що потрібно практичній господині. У нього входять каструлі об'ємами 1, 1,5, 2, 3 та 4 літри. Готуйте каші, тушкуйте рагу та м'ясо, варіть компоти та борщ. І не лише готуйте, а й зберігайте їжу. Виготовлені каструлі застілля з високовуглецевої сталі та покриті двома шарами емалі. Страви в них виходять дуже запашними і нічого не пригорає. А ще їх так зручно зберігати. А яскраві забарвлення з традиційним декором даруватимуть гарний настрій та здоровий апетит. Набіри мальованих каструль застілля. 10 предметів усього від 999 гривень. Телефонуйте! Ваш диван затерся, забруднився, а ще ці домашні улюбленці. Думаєте, ваш старий диван вже не врятувати? У Розпакуй ТВ є рішення. Чудо-чохли SofaCape. Один рух, і ви врятуєте ваші меблі. Один рух, і перед вами ваш улюблений оновлений диван. Майже за безцінь. Усього від 599 гривень. Чохол SofaCape врятував мене від зайвих витрат. Обивка вже потерлася, а диван викидати шкода. Купила чохли і, знаєте, не жалкую. Диван просто не впізнати. Чохли SofaCape підлаштовуються під будь-який диван та легко перуться в автоматичній машинці. А все завдяки іспанській технології, яка дозволяє тканині тягнутися у двох напрямках та щільно облягати поверхню. В наявності нескінченна кількість кольорів на будь-який смак. Обирайте, але поспішіть, поки діє спеціальна акційна ціна. Усього від 599 гривень. А я купувала відразу комплект за акційними цінами. Дуже вигідно. Набирайте номер на екрані та скажіть: «Хочу чохли SofaCape за спеціальною ціною». Телефонуйте. Пісні старі, мов світ. Голос предків чую. Незабуті ремесла. Що це ви робите? Це, мабуть, було б найщасливіша жінка на селі, якщо б мала такий гардероб. Та смачні традиції, що об'єднують покоління. Йдемо готувати. Іде. Хвала рукам, що пахнуть хлібом. Щосуботи о 15-й дивіться «Країну пісень» на Суспільне Культура. Проект «Я віртуоз живе». Для мене музика – такий великий потік емоцій. Світова музична класика у виконанні юних віртуозів на одній сцені з симфонічним оркестром Українського радіо. У неділю о 14:40 «Я віртуоз» на Суспільне Культура. У мобільному застосунку «Дія» проходить опитування від Суспільного. Обираємо членів журі національного відбору на дитяче Євробачення 2023. З 11 по 17 вересня заходьте в застосунок «Дія» та голосуйте за одного з 8 запропонованих кандидатів та кандидаток. Троє з них, що наберуть найбільшу кількість голосів, увійдуть до складу журі. Разом з глядачами фіналу нацвідбору вони оберуть пісню, яка представлятиме Україну на дитячому Євробаченні в Ніці. Рідкісні кадри. Це була угода з дияволом. Відновлені в усіх барвах. Японцям пощастило влучити бомбою просто у сховище боєприпасів на лінкорі «Аризона». Стояти на смерть і не поступатися ні сантиметром. Найвизначніші події Другої світової війни. Шок від цієї поразки був неймовірний.
У нальоті взяли участь близько 600 літаків. Краще б одна з цих бомб вбила мене. У документальному серіалі. У будні о 21-й на Суспільне культура.